Свято в Миколаївському національному університеті імені Василя Сухомлинського. 150 уже колишніх студентів отримали дипломи магістрів. Чи легко було у навчанні та про що мріють новоспечені філологи – дивіться далі. Копітка робота з підручниками, безліч конспектів та зошитів, неспокійні ночі перед іспитами. Тепер вже магістр філології Катерина Щербань з іронією згадує студентські роки. Втім, дівчина вдячна рідній «Альма-Матер» за цей період. Було багато перепон, студентські роки, сесії, екзамени, все було не так легко, але вже сьогодні червоний диплом мене чекає. Сподіваюсь, що подальша кар'єра буде успішною. Миколаївський національний університет імені Василя Сухомлинського – один із найстаріших вищих навчальних закладів на півдні України. Він заснований у 1913 році як учительський інститут. За цей час випустив тисячі фахівців. Я благодарен дуже нашому університету, Миколаївському національному університету імені Василя Олександровича Сухомлинського, за ті знання, які він мені дав, за ті можливості, які у мене з'являться в скорому майбутньому. Університет проводить підготовку бакалаврів, спеціалістів, магістрів, наукових кадрів, здійснює перепідготовку педагогічних працівників, діє магістратура та аспірантура. Сьогодні у нас визначна подія, ми стали магістрантами, отримали свої дипломи, ось вони, у нас дипломи нового зразка і ми цим дуже пишаємося. Я хотів би побажати своїй дочці успіхів в дальнішому, і в роботі, далі в учобі може бути ще одна освіта вища. В цьому ж закладі, бо дуже вдячен цьому закладу, дуже гарний заклад. Цього року вперше випускники отримали дипломи та додатки європейського зразка. Це дасть можливість вільно відчувати себе на українському та світовому ринку праці. Це вже ті діти, які вже мають свої наукові здобутки. Це діти, які вже мають відповідні наукові публікації. Це діти, які пройшли наукову практику, які провели відповідні дослідження, які оформили магістерські роботи, в яких обов'язково існує дослідницький експеримент і обов'язково вони перевірили свої результати уже на практиці. Головним напрямом науково-технічної діяльності університету є фундаментальні та прикладні дослідження в галузі природничих, гуманітарних, психолого-педагогічних, соціально-економічних наук. Наукові дослідження проводяться спільно з провідними установами країни. Наталя Приходько, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини.